Знаєте, яка головна пастка тих, хто мріє про нове життя? Хочу змін так, щоб нічого не мінялось. Насправді це природньо. З одного боку хотіти змін, а з другого боку знати, що є щось стабільне, на що ви можете спиратись. Але так, щоб справжні зміни відбулися і нічого не зачепили ані людей, ані звички, ані способи мислення, ані ваші дії, так не буває. Що вам може допомогти? Тоді, коли ви налаштовані на якісь зміни, запитайте себе, а що залишається стабільним? На що я можу спиратись? Це ваші знання, це ваші цінності, це ваші компетенції, це ваш досвід, це ті люди, які вас підтримують. І ось саме все те, що буде залишатися стабільним, це буде вашою опорою для того, щоб ви могли йти в нове, витримувати нове, створювати, ініціювати нове і втілювати ті зміни, які ви хочете.